Топонімічні та гідронімічні легенди. Житомир На березі Тетерева наш білий Житомир. Тихо в місті на світанку. Мир навколо, спокій. Та це тільки так здається. Місто кипить у праці. Понад тисячу весен славних стрічає Житомир. Ще за руських князів Аскольда і Дира був при дворі порадником старенький дідусь. Навчав жити мирно, тихо, дбати про державу. За це його Житомиром в Києві прозвали. Полюбили його князі, а він їх ще більше. Та нагла Аскольдова смерть ранила старого, з тяжким смутком зібрав воїв і в ліси подався. Довго йшов на захід сонця у ліси древлянські, аж у долині між річками зупинився нарешті. Вода чиста, ліс дрімучий, трава по коліна, де не глянеш звіру, птиці. Тут заклали поселення і назвали його Житомир. Кременчук. Назва цього міста. Пішла від того, що на слов'янській мові шук, переправа. Тут був табір Богдана Хмельницького, поділений на курені, скажімо, Чорноморовка, Скубійовка, за назвою Отамана Козарлюги чи полку. Щоб попасти на ліву сторону Дніпра. От і організували переправу людей. Люди казали Йду на чук. Переправ було багато. От знайшлася потреба дати назву. За ім'ям старшого атамана Кременя стали називати Кременівчук, а згодом коротко Кременчук. Через що город Золотоноша одержав таку назву? Дуже давно на острові, який є на річці Золотоноші, жив польський пан. Жив він дуже пишно, мав декілька десятин землі і багато кріпаків на оброці. Оброк брав з них тільки золотом, яке кріпаки зносили йому на острів. Від того й вийшла назва города Золото Ноша. Місто Сміла Колись сміла була в руках у польських панів. Володіли нею любомирські, потоцькі й інші влеможі. Козаки невпинно вели з ними війну за місто. Важкі були битви. Багато разів брали вони Смілянський замок, і кожного разу поляки відбирали його назад. Козаки почали вже занепадати духом. Та ось до них у табір прийшла незнайома жінка козачка, молода, красива й відважна. Вона виступила із закликом продовжувати боротьбу з поневолювачами краю. Що ви за лицарі, що не можете витурити якихось зайд, що прийшли на землю, политу кров'ю, і потом, засіяно кістками наших славних предків. Нехай ганьба упаде на голови малодушних. Смерть катам! І полум'яна українка кинулася на приступ фортеці. Козаки всі, як один, за нею. Після короткої кривавої сутички замок був взятий, а польський гарнізон. Знищений до ноги, з тих пір і почали називати місто Сміла, на честь сміливої козачки, ім'я якої так і лишилося невідомим. Гайсин. У давнину вздовж річки соб, притоки Південного Бугу, виникло поселення. На мальовничих берегах собу гралися діти. Річка була швидка. Мала багато водоворотів. Всупереч наказу батьків, один хлопчик пішов купатися і вже не повернувся з води. Дізнавшись про нещастя, прибігла мати і почала кликати сина. Настав вечір, а потім і ніч. Та мати все ходила вздовж річки і кричала Гей, сину. Потім ще часто вона приходила на це місце кликати сина. Пізніше поселення було названо Гей. Син. А з часом назва перейшла в Гайсин. Дрогобич. У зеленім підгір'ї Карпат розкинулося місто Дрогобич, оперезане кам'янистою річкою Тисьменицею. Другий бич. А де ж перший? Сімсот років тому на соковитих луках біля Тисьменниці випасав сільські стада пастух. Щоб зігнати їх в загородь, витягав довгий бич батіг і стріляв аж луна бреніла. Тому люди й назвали це місце Бичем. Згодом виросло селище, а потім містечко бич. Розцвітало воно, ширилось роками. Аж тут нагло з за гір вдерлися люті татари. Все палало кругом, згорів дотла і бич. Люди в страху розбігалися лісами, довго вили вітри в попелищах чорнілих. Часом поруч, он там, де знайшли люди сіль, виріс другий бич, кращий, і став називатися Дрогопичем. СТРИ. У передгір'ях Карпат над бурхливою річкою Стриєм лежить галицьке місто Стрий. Стриєм звуть у нас дядька. Чом так названо місто? Чи від цього? Хто знає? Та кажуть Давним-давно в тих місцях, де околиці стрия шуміли похмурі ліси. Між крутими берегами звивалася бурхлива річка. Вздовж неї проліг купецький шлях на захід, яким їздили з крамом за гори. Небезпечним був шлях. Нападали грабіжники. Дядько з синами свого брата. Отож цього дядька стриєм усі звали. Немало людей загубив марно стрий, грабуючи скарби купецькі. А на старості літ чужа кривда озвалась. Три погибелі стрия скрутило. Щоб спокутувати гріх, поселився в лісах у низенькій хижині при річці, розвів пасіку, кіз та й почав мирно жити. Припинили розбій і його побратими та заходили часто до Стрия. Тому й це місце назвали Стриєм. Сільце згодом виросло в Городище, а потім стало містом, красивим Стриєм. Як виникли кельвенці? Було чи не було так? Але розказують, що там, де зараз серед широкої долини по обидва береги невеличкого струмочка ромаданки, красується, як барвиста веселка, селище Кельменці, давним-давно стояла одна лише корчма. То проходив мимо неї генген -ген через похмурі ліси, луки гаїв вздовж озер і річок аж до самого Чорного моря купецький шлях. Жив у придорожній корчмі, як павук у своєму кутку якийсь лихвар на прізвисько. Кельман. Був він такий зажерливий, що жодного подорожнього не пропускав мимо, аби не споїти та не пограбувати. Тому дуже скоро поруч корчми, як гриб після дощу, виріс постоялий двір, і лихвар став ще багатший. Як і в кожного багатого пана, розвелося в нього чимало всякої прислуги. Від зорі до зорі трудилися вони, не розгинаючи спини, а йому все здавалося, що роблять мало. Не один з них вже й слідами батогів на спині ходив. Поселення лихваря подорожні називали двором кельмана, а людей, що служили в нього, кельменцями. Минав час не раз, на зміну холодним зимам, з вітрами, приходили сонячні, теплі весни з барвистими запашними пролісками, прилітали з вирою співучі птахи і знов відлітали, а життя слуг ставало все важчим і важчим. Що робити? Треба тікати, радили одні. Шукати квітку щастя. В наших лісах вона, напевне, десь росте, пропонували інші. А що як спершу відплатити панові за кривду, висловилась більшість. І тут трапилось бажане. Захмарене, досі аж чорне небо розколола навпіл вогненна, сліпуча блискавиця. Від гучного грому захиталася навіть земля, впав на неї, спалахнувши лихварський двір, і згорів дотла. Залишились тільки прості люди, які служили в лихваря кельменці. Вони взялися корчувати ліс, орати землю, розводити овець, бджоли. Згодом серед чарівної широкої долини на берегах співучого струмочка виросло село. Воно й успадкувало прізвисько своїх перших поселенців, бунтарів проти панської кривди. Так говорять в народі, виникли кельменці, селище і його назва. Звідки походить назва хуст? Проте звідки походить назва міста Хуст, в народі збереглося декілька різних варіантів легенди. Одна з цих легенд розповідає про те, що колись дуже давно чорти на своїх плечах переношували гори з одного місця на друге. Так один чорт взяв на плечі гору, на якій зараз лежить розвалене хусько замку, і хотів перенести цю гору на інше місце. Гора дуже була важка, і чорт вирішив покласти її на землю, щоб відпочити. Якраз в цей час ішов туди інший чорт. І коли гора сунулася на землю, то притиснула чортові хвіст. Почав чорт кричати зі всієї сили йой-йой, Ой, хвост! Йо хвуст. Почули це інші чорти, побігли туди і витягнули хвіст з під гори. Чорт дуже зрадувався і пішов далі своєю дорогою. А той чорт, що ніс гору, взяв тепер її знову на плечі і поніс на те місце, де вона зараз лежить. Від того часу і по сьогоднішній день залишилася назва цього міста Хуст. Кіцмань. Ще задовго до татарської навали на буковину, у п'яти шести кілометрах на північ між теперішнім Кіцманню і Заставною лежало велике селище Сичет. Воно розлягалося на помірному підвищенні гори Некулесі. Жителі селища займалися мирною хліборобською працею. Та одного разу на Сичет напала татарська орда. Селище палало, кричали старі люди, зойкали жінки, діти, яких забирали в ясир. Все ж багатьом жінкам і чоловікам пощастило втекти із сичета у букові ліси, що вкривали в ті часи більшу частину буковини. Ховаючись від татар, вони оселились у зарослих ярах. Тут і виросло нове селище. Та невдовзі татари забрели сюди. Цього разу вони вже не вбивали і не брали людей в неволю, а грабували їх. У новому безіменному селі жила вдова Параскіца. Її дітей татари раніше взяли в ясир, а чоловіка вбили. Вона жила самотньо, збудувала хатину, розвела господарство, і ось до неї прийшов один татарин. Набравши добра, він гримнув Давай кіцо квашених огірків! Вона з ненавистю глянула на нього, промовила Візьми собі сам, показала невелику букову бочку. Коли татарин нахилився над бочкою, щоб взяти огірків, кіца міцно схопила його за ноги і шубовшнула в розсол. Заброда виривався, бив ногами та даремно. Жадоба помсти надала кіці сил, і вона не випускала душогуба з рук. Він, булькаючи в росолі, кричав по татарськи Кіца мана, кіца мана, мана, це чорна, проклята. Про цей випадок незабаром дізналися усі односельчани кіци, мешканці сусідніх сіл. І коли мова йшла про нове безіменне село, то говорили Отам, де кіца мана. Так і виникло місто Кіцмань. Крилов. Крилов це стара назва теперішнього Георгіївська. Люди розповідають, чому звався Крилов. Ще у період, коли князі Київської Русі ходили на Візантію, це відбувалося. Дружина князя не мала сильного обозу, і потрібно було мати свою базу. От і завели людей, що займалися мисливством, рибальством та постачали дружині. В цьому місці взимку накривали шалаші, рубали льот. І ловили рибу був так званий критий лов риби. А згодом утворилося місто чи поселення Критий Лов. З часом назва перетворилася для зручності вимови в Крилов. Бровари У цьому місці, де тепер місто Бровари, був колись величезний ліс. У цьому лісі жив Соловей Розбійник своїми товаришами. Розбійники накрали дівчат і поставили на цьому місці декілька хат. Жінки їхні там варили їсти, а вони ходили на здобич. Звідсі виникла назва борвари через те, що це великий ліс, і тут жив розбійник. Це по-перше. А по друге, розбійники займалися броварством то звалося те місце Бровари. От хто казав Бровари. А хто борвари. Із цих слів виникла назва Бровари. Городня. Коли Петро воював з шведом, руські весь час гнали шведов із землі руської. І один раз Петро, побивши добре шведов при одному незначному селі, празнував свою побєду. У знак цього він цілий день гуляв на тому місці. І, коли уходив, то назвав те місце Город дня. На тому місці стало рости велике село, яке стали називати Городом. І Петро, проїздячи через те місце у 1709 році, у знак своєї побєди на вічну пам'ять поставив три пушки у городні. Город Троків Колись на тому місці, де тепер хутора пасіки, був город Троков. Тоді все були війни великі то з турками, то з татарами, то з ляхами. Страшенно великі були руйнації. Ото турки чи татари були і в тому Трокові, людей всіх перерізали, а самий город спалили, зруйнували геть. Але в живих зосталися двоє людей парубок із дівчиною. Вони дуже кохалися. Дуже любили одне одного і поклялися бути вірними до самої смерті. А тут недалеко був великий ліс. От в той великий ліс і втекли парубок з дівчиною. Там була всяка звірина, було багато дикого меду по деревах і вуликах. Раз їхали цим лісом три турки. Вони побачили на деревах вулики з медом, позлазили з воза і полізли на дерева по мед. Парубок той помітив це він тихенько підійшов до їхнього воза, взяв зброю. Та й постріляв їх усіх трьох, а їхне майно забрав собою. Скоро до цього лісу стали приходити люди з півночі і оселятися в ньому. Так, помаленьку збувшого Трокова, чи Крокова, і вийшло теперішнє село Троковичі. РЖИЩІВ Важкий був бій українських козаків з ворогами. Одного тяжко пораненого козака виніс кінь на кручу. Та заржав. Подивився козак навколо на рідну землю, на Дніпро, що ніс внизу води свої. Відчув, що помирає, та й мовив до коня Ржи. ще!» З того часу звуть люди це місце Ржищев. Кагарлик. Розповідають мудрі люди таке. Коли татари напали на українські землі, то мешканці цих місць всі як один встали на захист рідної землі. Довго прийшлося загарбникам воювати, багато їх полягло, і вони стали кричати Кагарлик. Кагарлик. На українській мові це значить прокляте, зле урочище. Так і залишилася назва Кагарлик, як згадка про мужність наших предків. Будище. Село спочатку називало чи ходачки чи кодачки. По шляху до лисенка Шевченко зупинявся тут перепочити. Село було бідне і мале, хат з десяток. Селяни почали жалітися на своє тяжке життя, злидні заїдають нас, китали головами діди. Поет слухав чоло його хмурнішало. І йому захотілося вселити цим людям віру в щасливе прийдешнє. Прощаючись, він сказав їм Буде ще і на вашій вулиці свято. Народ і чекав цього свята, а слова Буде ще. переніс на назву села. Осокорки. Недалеко від Києва є село Осокорки. Цікавим є переказ про виникнення цього села. За розповідями селище виникло у зв'язку з рекрутськими наборами. Щоб не йти у солдати, бідняки тікали внизов'ялівого берега Дніпра, де росли великі й густі кущі червонолозу та багато сокорів. В цих гаях і переховувались вони від переслідувань царського уряду, займаючись рибальством та лозоплетінням. Часом тут виникло село, яке звалося. Осокорки. Тернопіль На середній течії тихоплинної річки серед сивої давнини проживали люди. Приманювала їх сюди риба, водяна птиця, всяка звірина, а ще звало до себе родюче подільське поле. Великі розливи серету з непрохідними болотами охороняли першу оселю на лівому березі річки від злих нападників. Мешканці кількох халупок з правого берега середу говорили То спіль люди», то пільці. Так і від тих слів і пішла перша назва оселі Топільче. В давні часи забігали сюди татари, шаблею і вогнем знищили дощенту топільче. Довго тут ніхто не поселявся, а родючі нивки заросли терном і стали називати ту місцевість обезлюднену. Тернове поле. Коли ж знову прийшли сюди люди і розбудували нову оселю на терновому полі. А звідки ви будете, дядьку? запитували у сусідніх селах. Ми з тернового поля. Звідки? Звідки? допитувались? Та з тернополя. Так і пішла назва Тернопіль. Славське. Давно, давно, ще коли була київська держава, це сталося. Помер розумний князь Володимир, за якого Київська Русь досягла найбільшої могутності, а між його синами почалася братовбивча, Проклята народом боротьба. Розпочав її святополк, прозваний Окаянним. Він убив братів Бориса й Гліба, а тоді вирішив розправитися із Святославом. Довідавшись про ці замери святополка, Святослав вирішив утекти через Карпати на Угорщину. Але в погоню за Святославом уже мчить чимала група найманих убивць Святополка. Останній бій звела невеличка дружина Святослава з найманими вбивцями Святополка в Карпатах недалеко того місця, де річка Опір, впадає річка Орява. Тут і загинув Святослав, син Володимира. І з цього часу це місце має назву Святослав. А тих кілька поранених, втомлених дружинників, що залишилися живими після смерті їхнього князя Святослава, боячись переслідування лютого святополка, вже не повертались у свої родинні місця, а пішли вверх проти течії опору, і на тому місці, де в опір впадає річка Славка, побудували собі хатинки. Так виникло перше поселення. На місці нашого села. А що дружинників всюди знали як хоробрих, прославлених у багатьох походах і битвах воїнів, всіх їх стали називати славними, а їхнє поселення Славноє, потім Славне. А згодом від цього і утворилась сьогоднішня назва села Славське. Як виникло Михалкове. Старожили розказують, що там, де зараз між чотирма зрідженими лісовими заростями, що носять назви яр, Галиця Ясинове і Зруб, розкинулось село Сад Михалкове, стояли непрохідні дрімучі ліси. На західній околиці їх, в урочищі біла криниця, яке здавна відоме під цією назвою до першої половини XVIII століття на правому березі Дніпра існувало село Решенці. Ще й зараз невелика западина, що утворилась на цьому місці, носить назву Решенський ярок. На місці білої криниці в ті давні часи було землі джерело, з якого Решенщини брали воду. Жителі села Мирної в злагоді жили, на околиці в невеликій хатині проживав молодий юнак, прізвище якого ніхто не може згадати. Полюбив хлопець красиву чорнобриву дівчину, яка відповіла йому тим же. Кохались вони, як голуб'ята, любили одне одного, як лебеді. Та ось у 1784 році на село налетіли татарські й турецькі орди, розорили його, а чоловіків погнали в далеку туреччину. Жінки залишилися самі серед чистого поля, на якому не зосталося жодної халупи. Забрали й коханого дівчини, залишивши її одну. Юнака ж турки за народними переказами перетворили в галерного гребця в далекій Туреччині. Блукали жителі села по дримучих лісах, вишукували на прожиття собі якусь дичину, спали під густими деревами, розпалюючи вогні, щоб захиститись від хижих вовків, харчувались іноді корою з дерев. А дівчина чекала свого коханого з турецької неволі. Відтак не витерпіла лихої недолі та й втопилась. У чистій воді білої краниці. Врятувався своєю сім'єю в дремучих лісах чоловік по імені Михалко. Надокучило йому блукати і вирішив побудувати серед густих дерев хатину. Скоро до неї почали збиратися люди. Вони вирубували дерева і на місці їх будували свої халупи. Так почало рости село, яке й назвали іменем того, хто першим поставив тут хату. З того часу і квітне, наче сад весною, переливається барвистою веселкою село Михалкове, що має таку цікаву історію. А легенда про юнака й дівчину з вірною і чистою, як кришталь любов'ю, досі живе в устах народу. Село Плоска. Діялося давним-давно за наших славних гірських прадідів. Оповідають старі горяни про наше село легенду, звідки народилася назва його. Жив був на горбі в хатині легінь. Звався він Михайлом. Сам себе гончар. Ліпив горянам глиняний посуд. Його купували люди, зберігали в ньому воду, молоко, вино. Мирно жили буковинці, завжди добрим словом нагороджували Михайла. А роки спливали. Позаздривши квітучому мирному життю горян, вороги татари вирішили опанувати ним. Смертоносною стрілою, з ненавистю і люттю виступили полчища на землю горян. Зібралася вся община села, вирішила збудувати фортецю, оборонницю. А щоб вибрати ватажка, почали голосувати. Михайло гончар найбуде! Більшість голосів виступили наперед. Потім приєдналися другі. Михайло став вожаком. Працювали горяни день і ніч. Переборювали спеку, спрагу, дощі, холод. А кам'яна фортеця росла. Кожну посудину, яка була в кого, наповнювали чистою водою. Знали, довго буде литися кров. Нестерпним буде бій. Ми вборонимо нашу дідизну, вірила вся громада. Насувалися грізні полчища завойовників. Вже здалеку до фортеці летіли отруєні стріли, ненавистю до горян кипіли ворожі серця. День і ніч ішов бій. Важкий, смертний. Багато в ньому полягло горян. Нестерпно хотілося пити, а води не ставало на всіх. Тоді Михайло, взявши плоского глечика, подався через спалихи боїв до цілющої криниці. Яка стояла через десятки кілометрів від їхньої оселі. Набравши води, напоїв легінь гончар знесилених гуцулів. Сила зародилася в жилах, заставила перемогти до кінця. А потім, коли ластівкою в село прилетіла перемога, зібралися на раду боковинці, вирішували, як оселю назвати. Одні говорили «глечком», а інші перемогою. Лише один Михайло, подивившись на глечик, сказав Друзі, давайте оберемо для оселі назву Плоска. Наш Глечик плоский, хоч небагато в ньому було води, та цілу громаду підкріпив, допоміг в нелегкій борні. Най буде так, Михайле, загула радісно громада. Отак Михайла підтримала вся громада, село назвали Плоскою. Три криниці. В наших місцях, коли ще тут був густий ліс, стояв табір козацький. Після одного бою Богдан Хмельницький оглядав поранених. Дивиться, лежить троє. Росіянин, українець і болорус побиті страшно. Треба їх лікувати. Тоді Богдан каже Покладіть їх поруч і лікуйте їх разом, бо вони ж брати. Де їх лікували? То викопали три криниці. З тих пір і пішла назва села Три криниці. Веселі терни. Після того як Богдан Хмельницький розбив польську шляхту під жовтими водами, то козаки відпочивали в нашій балці, а вона була вся заросла тернами, стояла тут і корчма. То козаки й назвали цю місцевість Веселими тернами. А потім і поселення, що з'явилось на цьому місці, називали Веселими Тернами. Село Пухівка. Їдучи десною, монахи та різні торговці за 20 кілометрів від Києва часто спочивали. Потім стали будувати різні курені для перебування в літній час. Під час літніх куренів стали будувати більші курені будинки. Населення було переважно духовне. Назвали село Десняний городок. Село стало зростати, і населення оселялось хліборобське. З одного боку протікала Десна, а з другого було болото. А в тому болоті розводилось надзвичайно багато комарів. У зв'язку з цією місцевістю назвали село Комарівкою. Довгий час існувала така назва села. Потім йшло французьке військо під проводом Наполеона. Село комарівку зовсім в пух. Зруйновано. Зруйнували комарівку в пух. Так казали люди в той час. Зважаючи на те, що село було зруйноване в пух, так пішла назва Пухівка. Таким чином, і до цього часу існує така назва. Ще й до цього часу протікає невеликий струмок наслідок давнього болота. Назва того струмка Комарівський. Рівчак Семки було у матері сім синів. Усіх вона дуже любила і казала Це моя дорога семочка. Сини виросли, поженились, побудували сім будинків і жили своїми сім'ями. Та ось почули люди про нашестя татар. Незабаром чорною хмарою обволокли вони село. Героїчно билися сини з ворогом на болітці, де жили. Скоро прийшли й односельці на поміч. Та сили були нерівні, всі загинули. З дикими криками бродили по знищеному селі татари. А в кожній хаті села було підпіччя, де батьки своїм малим дітям поробили непомітні схрони. Зайдуть татари в хату, п'ють, їдять, веселяться, полягають спати, а вранці прокинуться. Дивляться і не впізнають один одного. Так вони були розмальовані кимсь вугіллям. Ще й шабель немає. Дивуються татари, що воно може бути. Адже в селі пусто люди загинули. А коли виходили з однієї хати, невідомо звідки щось прокричало їм вслід Турок, турок, з'їв сім курок. Ненависний татарин ми кип'ятком тебе ошпаримо. Прокришало щось і знову стихло. Постояли татари, подумали, подумали і знов вернулись в хату. Взяли жменю попелу і всю долівку в хаті ним посипали, а самі пішли. Довго їх не було. А коли прийшли, бачать на попелі дитячі слідочки, що ведуть під піч. Татари туди і давай шукати. Знайшли схрон і витягли двох хлопчиків. Один років. Семи другий років п'яти. Там і шаблі свої познаходили. Хотіли татари зарубать дітей, але тут наскочив їх отаман і сказав Я ціную сміливість і відвагу їх батьків. Та й вони, хлопці, з розумом Нехай живуть. Тепер вони нам не страшні. А село спалити до єдиної хати попіл, розвіяти, щоб і сліду не лишилося. Пішли хлопчики в ліс. Викопали землянку і зажили собі серед лісу. З тих кажуть хлопчиків, і ведеться родовід села Семок. Семочка жива. кажуть ще й тепер люди про своє село і гордяться своїми предками. Риків. Село наше походить з давніх часів. Ще з тих, як татари нападали. У нас де тепер село колись було пусто. Лише олені тут збиралися на риковище. А коли татари натисли, люди якось зайшли аж сюди, тут оселилися і лишилися жити. Від них пішло село, а назва збереглася від того, що олені рикали на тім місці. Таке я чула ще давно від старих людей. Доброгостів Як нападали давно ще татари на наші землі, багато людей дуже бідувало. Лишалися без хат, не мали що їсти. Приходили до тих сіл, які обминули татарські загони, і просили допомогти. Дуже славилося своєю гостинністю наше село. Тут кожному, хто потребував підтримки, чим лише могли допомагали бо голодували люди. Тому й село назвали Доброгостів. То від слова Добре гостять. А де тепер уличне. Не йшли, бо казали, що там лячно. Від того й село так назване Село Сокирниця. Ще в далеку давнину, коли тільки починали виникати села, на місці, де знаходиться зараз наше село Сокирниця, поселилась одна людина. Це був опришок, якого звали сокиркою. Сокирка збудував собі дерев'яну хату і оселився в ній. Хату він побудував собі маленьку. Вона була з дерева, зрубаного тут, на місці. Покрівля на хаті була з трави і папороті, вікна були дуже малі. За скло йому служила кожа із звірів. Замість гасу в нього служив жир, який він підпалював разом з корою дерев. Жив він тут, у лісі, серед мальовничої природи. Дерева навколо своєї хати вирубав для вогню. Так утворилася навкруги його хати невеличка площа. Це була родюча земля, на ній він і господарював, орав і сіяв. Недалеко від його хати проходила дорога, якою ходили і їздили верхи на конях. Навколо його хати почали оселятися інші люди. Це були здебільшого втікачі від поміщиків, які не хотіли працювати на панів. Хат ставало все більше і більше. Виникло село. І тут потрібно було дати йому назву. Люди вирішили назвати його іменем першої людини, яка оселилася в ньому. І звідти й походить слово сокирниця. Село Кваси. Старі люди оповідають, що одного разу напали татари на міста й села Мараморощини. По зруйнуванню околиці тяглися через Чорну гору до Галичини. Галичани довідалися, що йдуть на них татари, і скоро коло дороги в узкім зворі напарували собі каміння та понадрубували дерева. Коли татари надійшли, галичани подручали на них підрубані дерева та каміння і вибили всіх татар. Відтоді та дорога називається Татарський плай, а те село. Татарове. В тих часах многі люди повтікали в ліси. Меж ними була одна стара вдовиця, що втекла з двома дочками І коровою. Ця вдовиця вийшла горі річкою кисвою аж під близницю, на полонину старий. Тут коло одного великого каменя трохи спочила І попасувала корову. А тому, що ця жона була стара баба, той камінь той назвали Бабин Камінь. Отпочивши, вдовиця пішла далі на полудне і на одному горбку, недалеко від чорної тиси, зостановилася. З цього горбка увиділа вона маленьку лужину. На тій лужині поставила собі колибу. Думала, що той не найде її ніхто і спокійно буде той жити. Але що сталося? Раз ішли коло бабиного каменя опришки і знайшли слід корови. Пішли за слідом і незадовго спинилися коло бабиної колиби. Баба страшенно напудилася, але опришки бабу заспокоїли, бо виділи, що баба у бога. А коли дізналися опришки, що то за баба, то помагали їй рубати дрова та приносили хліба. Двоє опришків задумали оженитися з бабиними дочками, але не було ту й попа. Опришки зібралися і пішли за попом у галичину. Знайшли вони там попа, зав'язали йому очі, щоби не втік. Зібрали всі до богослуження потрібні речі і на конях скоро прибули на лужок. Потім осіли вони там і привели також інші родини. На лужині колотиси виникло мале село, а що на його околиці находилося багато квасної води, назвали село Кваси. Зміївка. У далекому минулому берегівські гори були вкриті лісами пущами. А біля західного їх підніжжя простяглося велике болото сірчаний мочар. У пущі водилася всяка звірка, росли дички, малина, гриби, а в болоті було безліч риби й дика птиця, тачки, гуси й лебеді. Так ось у цій пущі, далеко від людського житла, оселився якийсь чоловік на невисокому пагорбі, на краю сірчаного мочара, на невеличкій галявині під древнім дубом. Це був чоловік у роках. Їв він всяку лісову поживу, рибу, яку ловив в болоті. цілими днями молився. Так минали дні за днями, роки за роками в самоті. Одного разу він зійшов до болота на вечерю риби і раптом почув дитячий плач. Чоловік пішов на той плач і побачив маленьке дівчатку. Дитина гірко плакала. Навколо не було нікого, ніхто не озивався. А дівчинка була така мала, що ледве стояла на ніжках. І, звичайно, не могла розповісти, хто вона, звідки, хто її батьки й імені свого не могла назвати. Пустельник відніс дитину в хижу, нагодував. Дівчина перестала плакати й заснула. Дівчатко було червонолице, і він назвав її Розою. Минали дні й роки. Роза звикла до нього і кликала його татком. І він дуже полюбив її, всією душею упадав коло неї. Навчив її грамоті. Ішов час. Дівчинка виросла і стала стрункою красунею. Названий батько почав умовляти її, щоб вона йшла в місто, шукала свого щастя між людьми, а його лишила. Але дівчина нізащо не хотіла йти від свого коханого батька, і коли він постарів, вона вела хазяйство і ходила за ним. А час неумалимо відраховував своє. Королі мінялися і зрештою сів на угорському престолі коломан. Прозваний за любов до науки книжним. З себе він був не дуже привабливим, можна навіть сказати потворним, але це не заважало йому бути вельми войовничим. Задумав він поширити своє володіння й за Карпатами, захопити сусідську Галицьку Русь, користуючись міжусобицею. Призначив він збір війська в околиці Мукачівського замку. Поки військо збиралось, молодь розважалася полюванням. Погнавшись за пораненим оленем, один з витязів заблукав у берегівські ліси і там ненароком зустрів Розу, яка збирала в лісі ягоди. Юнак був вражений надзвичайною красою дівчини, спинив коня і почав розпитувати, хто вона, як вона в такій глушині опинилася. Роза на все йому відповіла і повела до батька, який ласкаво прийняв витязя і розповів, як він знайшов малу дівчину. Як виростив її, яка вона хороша, добра, що вона єдина його втіха в житті. молодий лицар був так зачарований красою рози, що відтоді щодня почав бувати в хижі пустельника. В серцях у юнака й дівчини зажеврило кохання, яке згодом розпалилося великим полум'ям. Коли настав час рушати у похід, молодий Витязь наважився сватити розу, обіцяючи, що коли він залишиться живий, то повернеться і вони одружаться. Батько на це дав згоду. Проте доля вирішила інакше. Коли дівчина якось в лісі збирала малину, вона наступила на гадюку і та її вкусила. Гадюка була отруйна, і дівчина померла. Прибитий горем батько поховав її на лісовій галявині під кущем дикої ружі і цілими днями сидів біля могили своєї коханої дочки. За якийсь час коломан повернувся з походу. Вернувся й молодий Витязь наречений Рози, але старий міг йому лише показати її могилу. Глибока скорбота охопила молодого лицаря, і він довго стояв мовчки над могилою своєї коханої. Потім попросив у пустельника дозволу залишитися з ним, щоб не розлучатися з дорогою могилою. Батько дівчини згодився, і вони лишилися жити вдвох. Але тяжке горе остаточно підірвало сили старого, і він, відчуваючи наближення смерті, відкрив молодій людині свою таємницю, що він, король Соломон, син короля Андрія від Анастасії Ярославни, дочки Руського князя Ярослава Мудрого, що він усі ці останні роки тут спокутував свій гріх, пролиту людську кров у міжусобних чварах. Померлого діда молодий Витязь поховав поруч з могилою Рози і лишився там в лісі жити відлюдником. Слава про нього рознеслася далеко, і до нього почали сходитися й інші знедолені. Вони спільно збудували церкву й монастир. Навколо утворилося селище, яке в пам'ять про смерть дівчини почало зватися Зміївкою. Під час реформації народ прийняв учення Кальвіна, і монастир зруйнували, але церква лишилася. Зробили її реформатською, тільки образи всі повиносили, а фрески позамащували. Отак і досі стоїть ця старовинна церква над селом на Пагорбі, зберігаючи таємниці давно минулих часів. Велика Копаня. Недалеко від того місця, де тепер село Велике Копання на високій горі, жив один цар. У нього було дві доньки. Старша була дуже файна і молодша файна була, але вже не така. Ота старша полюбила дуже красного, простого хлопця, а цар її не хотів за нього давати, а заставляв її любити одного царського сина. А вона того пана молодого не любила. Ненавиділа його, тому й не хотіла за нього йти в жони. За це цар дуже розозлився на свою дочку і покарав її. Казав, що тоді її видай замість за того, що вона хоче, як перекопле ту велику гору, що стояла на всьому тому місці, де тепер долина відкопані до королева. Царська дочка дуже любила того простого хлопця, тому вона й пристала на таку тяжку роботу, хоча цар наказав їй не давати ніякої серсами. Інструмента, щоб копати, а требував, аби вона копала гору руками. Ота красна, як ружа, молода дівчина пішла і копала своїми білими руками ту кам'яну тверду гору, купала ж доти, поки не відкопала її звідти. Тоді той злий цар уже нічого не знав, що казати. Хоч як не хотів, хоч як не сердився, але мусив віддати свою дочку за того простого хлопця, що вона так сильно любила. То був добрий і КРАСний легінь. А там, на тому місці, де та скеляна гора була, люди почали хатки собі будувати. І так помало виросло село. Що й тепер на честь тої дівчини зветься Велика Копаня. Бо то була велика дівчина, що таке могла зробити, Село Ленківці. Недалеко від Ленківців, що розкинулись над сивим Дністром. Є химерної форми горб. Всі зовуть його бабою. Давним-давно стояв тут замок. Жила в ньому одна стара і дуже скупа багачка своїми слугами. Звали ту багачку бабою Ленкою, а слух її Ленківцями. В тої багачки та була дуже файна дочка. Лечко мала до сонечка весняного подібне. А очі великі та сині сині, як барвінок, де, бувало, пройде, то мов весною навкруг повіє. А заспіває то аж дністер бурхливий затихне. За добре серце і чарівну вроду любили красуню, а надто вже один бідний наймит, високий та ставний парубок. Але Ленка хотіла мати собі багатого зятя і готувала для дочки стрібла золота посах. Від того посагу кам'яні склепи в підземеллях її замку вже тріщали. Всі знали заховані срібла, золота, скарби то сльози і кров людські. В неділю зранку, коли білий, як молоко, туман, клубочився над Дністром, парубок, як завжди, ждав дівчину у Придністровському яру. Ждав, ждав, а вона не приходила. Невже забула, а може, занедужила? Тоді вирішив піти в замок, і тут все зрозумів. То баба Ленка вже десь вивідала про їх таємне кохання і звеліла прив'язати дочку за коси до воза. Парубок визволив її з того полону, і дівчина повела його до мами. Але багачка мала собаче серце, їй байдуже було до щастя і долі молодих людей. Ха ха ха. аж зареготала вона, вздрівши поруч дочки убого наймета, зять з пустою торбою. Торбарю, нещасний, викинь собі з голови мою дівчину. Вона достойна багатого жениха, не такого голодранця, як ти. Чим ти її нагодуєш, коли сам голодний ходиш? Ми молоді і маємо силу в руках, в один голос відповіли, обнявшись, хлопець і дівчина, і щось собі заробимо на прожиття вашого посагу не хочемо. Ага, так ось як. аж присіла від гніву Бабаленка. І щось, подумавши, раптом додала добре. Хай буде по вашому. Як зумієте насипати обоє за цю ніч на моєму обійсті такий горб, що з нього можна буде бачити на сто миль кругом, то справлю вам весілля. Думала, що це їх зупинить. Але хлопець і дівчина любились по справжньому, тож готові були і у вогонь, і в воду скочити би разом бути. Цілісіньку ніч носили і носили в поті чола землю і насипали гору. Вже та гора досягла такої височини, як того хотіла Ленка, та не витримали молодята кривавого поту, впали, знесилені перед самим сходом сонця на її вершину і, обнявшись, заснули навіки. Тільки квіти стебла похилили згоря низько, а в Дністрі легенькі хвилі задзвеніли сумно. А в цей час прокинулась зі сну багача Ленка. Протерла очі, аж перед нею височенний горб стоїть. Вилізла вона на нього, щоб глянути навкруги, уздріла замучених молодят та так і закам'яніла за вчинену кривду. Відтоді люди і назвали той горб бабою, а село, що заснувалось поруч, Ленківцями, за ім'ям його перших поселенців. В темних підземеллях того горба і досі заховані незліченні золоті скарби, але докопатись до них ще нікому не вдавалось. Копистин. Село наше Копистином називають. А знаєш, чого воно так зветься? Був колись пан на прозвище Дубровський мав собі три села. Два села Івашківці і колебані. Вони стояли на горбі. Там люди садили бараболю, буряки і хороший врожай збирали. Але панові було того мало, він був дуже злий і жадний, скільки б не робили люди, як би тяжко не гнули плечі, всього йому казалось мало. І було в нього ще єдно одне село, воно було в долині. Люди цього села сіяли пшеницю житу. Панові Добровському не треба було спускатися в це село. Йому згори було добре видко, як роблять люди. Він оприділяв якщо на полі багато кіп, то буде багато хліба, а панові доход більший. Ото від слів копи стенати і стало називати село Копистин Село Симаки У селі жив колись пан. Був добре такий багатенький, був жонатий. Раз він десь собі поїхав своїми панами, а пані зосталася вдома вагітна та заходилася родити. Ну, ото привезли до неї пупирку бабку там же біля неї ходити. То родилося в неї семеро синів дітей. Що тут, їй, бідні, робити позор, що ж сім дітей. Що буде, коли приїде чоловік ще, може покинути? Пані тут злякалася, вирішила пані це від нього закрити. Договорилася вона з покоївкою, щоб та забрала дітей та десь вивезла в ліс. Забрала покоївка всіх дітей, повезла. Коли в лісі зустріч їй їде сам пан хазяїн, почав він питати, хто вона, куди їде, що везе. Робити було нічого, вона мусила розказати панові всю правду. Але пан дав слово покоївці нікому нічого не казати. І покоївці наказав, щоб і вона нікому нічого не казала. Забрав всіх дітей, завіз в город, наняв їм мамок і тих, що за ними доглядали, а сам поїхав, куди йому треба, і приказав покоївці, щоб вона нічого не говорила пані. Через два тижні пан повернувся додому, пані вже трохи одужала, вона йому нічого, і він їй нічого не сказав. Діти ростуть, пан дає гроші, вчить їх, діти поверстали, бо вже пройшов довгий час. Пан в себе вдома встроює бал. Приїхало багато гостей. Приїхали всі його сім дітей, сім синів, всі гарні, високі, рослі, в одинакових бронях, і подібні одне до одного. Пані глянула, пізнала і розірвалось в неї серце. З того часу сини розділились на двоє. Частина села цього пана стала зватись Симаки. Богданова гора Високу чигиринську гору люди назвали Богдановою горою, а вона стоїть посередині чигирина, ніби великий насипаний курган. Це чудодійне творіння природи виникло ніби по замислу людини на догоду оборонцям рідної землі. З цієї гори хорошо видно віддалені села, гори і низи Тясьміна, далекі придніпровські рівнини і ліси, в старовину на горі була неприступна фортеця. Багато непроханих гостей чужоземців поламали свої списи й ребра об цю гору фортецю. Тут була розгромлена наливайком стотисячна турецько татарська орда, тут Богдан Хмельницький розтрощив військо польського короля. Столітні діди й прадіди розповідали, що всім оборонцям Чигирина і землі рідної завжди допомагали громити ворогів не тільки козаки й селяни, а й сама природа. Народна правда завжди мусить перемогти всяке зло і неправду, тому й природа рідної землі не може бути байдужою до всього того, що відбувається на нашій землі. Одного разу Богдан Хмельницький був обложений стотисячним ворожим військом на Чигиринській горі. Козаки хоробро боронилися, але не стало води, і життя людей поставлено під загрозу. Ворог вирішив взяти військо Богдана Хмельницького з мором. На високій горі в козаків Богдана були великі запаси їжі, а води не було. Спершу почала гинути без води худоба, а потім і люди. І ось тут то і прийшла на допомогу своїм синам рідна земля-матінка. Раптом на горі між кам'яними скалами забурлила свіжа джерельна вода нестримним потоком. Старі люди догадувалися, що ніби вода пішла на гору стясмина тими підземними ходами, якими колись Хмельницький водив коні напувати до річки. Це джерело спасло козаків від смерті. Набравшись нових сил, Богдан Хмельницький розгромив вороже військо. Козаки боронили свою землю, свій рідний дім, тому їм, як кажуть, і стіни допомагали. З того часу це джерело продовжує існувати, і невпинно зимою і літом тихо дзвенить непомітним срібним струмочком. Вовків шпиль. Ця місцевість була колись покрита непрохідним лісом. Там водились всякі звірі, а найбільше було вовків. Коло самого вовкового шпиля не ступала колись людська нога. А коли Богдан Хмельницький готувався до повстання, то непроходимі хащі на вовкому шпилі стали любимим місцем таємних нарад козаків з Хмельницьким. Там вони переховували свої гроші і зброю під корінням столітнього дуба. Богдан Хмельницький до самої смерті стояв за народ, хотів добра бідним людям. Більше всього турбувало старого гетьмана те, що йому не вдалося перебити всіх панів. Що вони можуть знову коли-небудь повернутися на Україну. Перед смертю Богдан покликав до себе найменшу дочку і розповів їй усі свої сокровенні мрії, розповів їй усе те, чого не міг сказати іншим. Сідий і немощний гетьман сказав доньці, де знаходиться таємне дупло в столітньому дубі, а в тому дуплі він заховав свою булаву. Недалеко від дуба була закопана козацька зброя. Але щоб знайти місце схованки бойової козацької зброї, то треба було стати на Петра у дев'ять годин ранку на самому шпилі і куди буде падати тінь від голови, там і шукати зброю. Хмельницький більше дорожив зброєю, ніж золотими скарбами. Він знав, що ця зброя стане у пригоді внукам і правнукам в їх боротьбі з ворогами нашої батьківщини. Тому в найбільшому секреті він тримав цю схованку на вовкому шпілі. Після того як розповів про булаву в дуплі і зброю в схованці, Хмельницький ще з більшим секретом сказав дочці для кого і для чого все це потрібно. Після моєї смерті, сказав гетьман, всякі гнобителі будуть намагатися пограбувати і поневолити нашу країну. А щоб цього не сталося, треба організовано бити ворогів і сміливо боронити рідну землю. Якщо люди самі не додумаються до цього, то ти перекажеш їм мій завіт». А коли вони не повірять тобі, дочко, на слова, то ти дістанеш дупла булаву і покажеш їй людям. Тоді вони повірять тобі. Потім булаву положиш на своє місце. Прихована зброя теж пригодиться, щоб неї постинати пусті панські голови. Перед своєю смертю, моя дитино, все це ти розкажеш своїй доньці. А як не буде в тебе дочки. То перекажеш мої слова найбіднішій жінці, щоб вона вірно послужила народу. Такий мій заповіт тобі, моя дитино, і всім трудівникам і нащадкам землі Руської. Кажуть, що не один раз послужили людям порада і зброя Хмельницького. Гонта і Залізняк разом з дідом Тараса Шевченка били панів тією ж козацькою зброєю, як це радив Богдан Хмельницький. Польські пани довго копали землю на вовку в все шукали скарбів і зброї Хмельницького. Одного разу, коли пани копирсалися в глибокій ямі, до їх підійшла жінка і сказала Не ви туди клали те, чого шукаєте, не вам його і взяти. Поки паничі копачі опам'яталися, то від тієї жінки і слід простив. У 1905 році, коли почалася революція. Мій батько бачив і тримав в руках ту саму булаву Богдана Хмельницького. Батько говорив, що розмір тієї булави невеликий, зверху вона посипана цвітними камнями. А зброя Богданова ще була дуже гостра і пригодилася повстанцям в революцію 1905 року. Зараз булава Богдана Хмельницького і деяка його зброя зберігається в Києві, в музеї. На Вовковому шпилі ще не все розшукано. Що могло б посвідчити про великі і славні діла Богдана Хмельницького? Кучмина гора. Давно те діялося. Може, тоді, коли ще Хмельницького не було, а може, й пізніше. Але діялося те влітку світило сонце, кругом все цвіло, буяло, у блакиті дзвеніли пташині голоси. Та от із півночі знялася хмара чорних воронів супутників татарської орди. І тут над селом пролунало страшне татари. Не встиг той голос загубитися серед віття дерев, як засвистали аркани і стріли, почулися страшні передсмертні зойки, чоловіки і ті підлітки, що могли стати на захист свого села, взялися за сокири, коси і вила, кинулися на ворога, та сили були на рівні. За своїх убитих татари почали жорстоко мститися, не жаліли ні старих, ні малих. Людською кров'ю наповнився струмок, що протікав біля села. Мало кому пощастило сховатися в хащах та лісах. Але кара не минула татар. Козаки, що вже кілька днів йшли слідом за татарами, враз появилися на згарищах села. Їх привели сюди люди з ближніх сіл, які знали про татарський напад. Козацький отаман кучма зліз з коня, зняв шапку і тільки сказав Осе кров! На тім місці було основано потім село Осекрів. Пролунав наказ, і кинулось козацтво на татар, закипів за селом бій і скоро втих. Похмурі та завзяті верталися з поля битви козаки. Їх отаман кучма не їхав, його везли козаки мертвого. Похоронили кучму за козацьким звичаєм, а могилу, яка носить назву Кучмена гора. Козаки шапками висипали. Село ж стали називати твердині, бо твердо трималися тут козаки. Чи правда це, чи ні, але так оповідають люди. Бойкова гора. Ще за орди це робилося. Жив тут дужий козак, Бойком звався. Коли прийшла татарська орда, то Бойко назбирав добрих хлопців. І де тільки міх бився з ненависними ватагами татар. ішов йшов, йшов і дійшов до нашої гори. Ото й обступила його орда. А він став на горі, зняв шапку і каже От тепер, пане браття, далі я вже не йду. Отут покладу голову, бо нема куди вже йти. Весь край наш стоптали татари. Де ти? Там і ми ляжемо. загули його хлопці. Почалася бійка не на життя, а на смерть. Татар було сила у бойка сотня півтора. Ціла гора трупів була кругом, а татари все насувалися. У нього упав вже останній хлопець. Пішли далі татари. Зібралися люди, що виховалися по нетрах, поховали бойка і його хлопців. Ото з того часу, часто вночі, поки не розкопали гору, люди чули. Ляскіт Шабель. А коли розкопали, то почав ходити вогонь. Кажуть люди, що то бойко шукає своїх хлопців навкруги та все не знаходить. Дівич Гора. Коло брідка є висока могила. Всі звуть її Дівич Гора. Жив тут пастух і була в нього дочка красуня. Таких вже не знайти, де було пройде, там, мов сонце засяє, а промовить до вас то аж серце зрадіє. Всі безмежно любили красуню та бажали щастя і долі. Не судилася їй радість. Бо якось серед літа страшна вість блискавиця гримнула людям Татари. Крик, лемент, розпач. Пастухова дочка поспішала до батька в поле і потрапила в татарський аркан. Ой зрадів вже проводир, як побачив красуню, а коли хотів її обійняти, то вхопила ножа і пронизала груди поганцю. Остовпіло військо, на коліна впало і почало кричати Алла. Збіглися люди озброєні. Перебіг батько з мечем та застав лиш порубене доччине тіло. Поховали її в полі. Кожен кинув на могилу по грудці землиці. Так віками, хто йшов у поле, кидав землі грудку, і виросла висока дівич-гора. Марійчина гора. Біля самісінького Дністра, нижче від села Вороновиця Кальменецького району на Буковині, відніться невисока гора, яку називають Барвінковою або Марійчиною. Щовесни ходять туди сільські дівчата за хрещатим барвінком, яким так люблять квічати свої голівки чи порити хати. А чому саме на цій горі так багато барвінку і чому ще звуть її Марійчиною? Це було давно давно, над Дністром розкинулось маленьке чепурне село, в якому жив красень Іванко і його голубоока кохана Марійка. Коли вечір спускав свої темні крила на зморину за день землю, і зорі купалися в теплих водах, приходили Іван та Марійка на берег Дністра. Тільки невгамовні солов'ї, що заливались дзвінким співом, були свідками того кохання. Збиралися вони вже побратись, та чорним воронням упало на село татарське військо. Пішов захищати своє село Іванко і поліг. У нерівному бою. Як презлючі голодні вовки гналися чужинці за Марійкою, але не зловити їм безстроногу на дністрянку. Наче кіска перестрибувала з каменя на камінь, спохватилась лише тоді, як побачила, що опинилась на високій горі. Але вороги підступають. Куди сховатись? Що робити? Не датися в руки прибаганим татарам! Оглянулась, підняла руки і. Ластівкою полетіла вниз. З тих пір чимало протекло води в Дністрі, та гора стала нижчою і покрилась голубим, як очі Марійки, Барвінком. І почали люди з того часу звати цю гору Барвінковою або Марійчиною. Кармелюкова гора. Біля села Гуменці тече невеличка річка. А понад річку Гай. Гай зелений, густесенький. Він піднімається на високу гору. Цю гору називають Кармелюковою. Її знають багато людей. Колись на цій горі знаходили собі допомогу багато людей, бідняків. Було це давно. Пролетіла селами чутка, що з'явився на цій горі дуже хоробрий, справедливий отаман Кармелюк. Люди говорили, що він панів карає. А бідним допомагає, від багатих бере, а бідним дає. І пішли люди до Кармелюка, щоб разом з ним за вкрадену правду боротися. Але не всіх брав Кармелюк у свої загони. Він відбирав найхоробріших, найсміливіших тих, що не пожаліють свого життя за правду. Зібравши хоробрих побратимів, Кармелюк водив їх на панів кривдників людських карати, а людям правду розказувати, навчав, як з кривдою на двобій ставати. А пристановищем Кармелюка стала гора. В ній були чудові палати самоцвітами і золотом обсипані. Боялись пани повстанців, як вогню. Викликали вони на Кармелюка військо. Те військо шукало по лісах за Кармелюком, але знайти його не могли. А то рідна земля ховала своїх синів. Та розвідали якось пани, де Кармелюк притулок має, і захотілося їм скарби забрати і Кармелюка впіймати. Озброїли пани військо величезне і підійшли до самої гори. Відкрилися перед ними двері, що вели в глиб палацу, кинулись пани скарби забирати, але раптом захиталась розгнівана гора, і закрився вихід. Так і щезли ті пани. А славний отаман Кармелюк пішов у густі ліси і ще довго допомагав бідним людям. А гору відтоді називають Кармелюковою. Скеля кохання. Було це давно, пани ще тоді на людей давили. Життя не було, сил не було працювати на них. Та молоді плечі все витримають, все перенесуть, аби лиш коханій добре та любо було. Любив бідний степан пані. Графа Шувалова племінницю не за добро та коні, а за сині очі, біляві коси, добре серце, та й вона його не цуралась, вибігала після заходу сонця до нього в ліс і щебетала, як та пташечка. Та не дадуть злі люди добру і коханню житись, серцю бідному з багатим з'єднатися. Донесли графу Шувалову в самісінькі вуха. Кохається, пані ваша, та ще й з мужиком. Розсердився граф, кров'ю очі налилися, наказав своїм слугам Степана впіймати та й убити за те, що осмілився графського роду доторкнутися. Схватили слуги Степана, привели до маєтку. А пізно ввечері бачили люди, що повели кудись Степана зав'язаними очима, з руками зв'язаними за спиною. А куди? То й по цей день не знають люди. Та молода пані, мабуть, знала, що заподіяв злий дядько з її коханням. Розповідали, що вся в сльозах вибігла вона з воріт багато маєтку та й зникла в лісі. А на ранок найшли їй тіло біля річки, над якою височіла горбата скеля. На ній засохли тоненькі цівочки крові. Скеля ніби плакала над розбитим коханням бідного парубка. Та багатої пані. А скелю з того часу прозвали скелею Кохання, назва якої збереглася і в даний час. Знаходиться вона в Тальнівському лісопарку. Гора близниця. Два брати близнюки кохали одну дівчину. А були вони такі схожі один на одного, що дівчина кохала їх обох. Одного разу вона їм сказала, що за того вийде заміж, котрий їй принесе із гір Едельвейс. Пішли, брати близнюки, шукати Едельвейс. По дорозі зустрілися з одним старим дідусем. Розповіли йому те, куди і за чим ідуть. А дід їм і каже Беріть мій Едельвейс, хоч він трохи засушений. Ні, ні, дідусю. відповіли брати. Нам треба свіжий Едельвейс. Брати від вас старий, засохлий, то буде не по правді. Тоді дідусь повів їх до одної скали, а там якраз ріс один Едельвейс. І рушили брати один з одного боку, а другий з другого. Тільки вспіли доторкнутись, як скеля зірвалася, і оба вони розбилися. Дідусь повідомив про це дівчину. Вийшла вона на грунь і дуже плакала. З її сльоз зробилося велике озеро, яке називається Орадь. Від того часу і по сьогоднішній день люди цю гору звуть Близницею. Чортові пальці. Було це давно, ще при Марії Терезії, тому років двісті, а може, й більше. Сталося так, що рід графів плавецьких вимер, останній з них був убитий на ловах. Лишилася тільки одна комтеса, спадкоємиця величезних володінь вимерлого роду. Своєю красою вона славилася на три дев'ять земель. І не дивно, що в неї без тями закохався володар Любовенського замку, князь Станіслав Любомирський. Це був гордий, колись дуже вродливий чоловік, але вже не молодий. Йому було так десь під п'ятдесят, а може, й за п'ятдесят, а Комтеса Клара тільки що встигла розквітнути. Чи він був нежонатим чи вдівцем, нічого вже не відомо. Але відомо, що він до неї присватився і дістав відмову. Серце красуні на той час вже було зайняте іншим молодим лицарем. Від того часу князь Станіслав був похмурий, лютий, як дикий звір. Вирішив він помститися гордій красуні з образу. Якби це було раніше при Польщі, то справа була б дуже проста. Він надіслав би своїх гайдуків на плавецький замок і кров'ю змив би завдану йому образу. Але що було можливим при Польщі, те неможливо було при Австрії, де цариця Марія Терезія жорстоко карала за подібні злочини. І тому потрібна була інша помста. Він увесь час сушив собі цим голову, але нічого вигадати не міг. Це його мало не звело зі світу. Кликали ворожбитів, знахарів, нічого не допомагало. І ось одного разу прийшла циганка ворожка. Вона йому сказала, щоб закликав на допомогу нечисту силу і навчила, як цю нечисту силу викликати. Тим часом в плавецькому замку готувалися до весілля. День весілля вже був призначений, а гінці розіслані в усі боки з запрошенням для гостей. Але й князь Станіслав не дрімав, він готувався до помсти. Правда, його теж було запрошено на весілля, але він вирішив послати замість себе нечестивого. Ночами не спав і з допомогою циганки відьми домовлявся з самим сатаною. Довго радилися, вигадуючи найжорстокішу помсту. Нарешті вирішили, що нечестивий, весільну ніч відламає велику брилу зі скелі зломницької вершини і кине її на плавецький замок. За цю послугу князь Станіслав мав віддати нечестивому свою душу. Йому було однаково, аби помститись за образу. Він наперед тішився задуманої помсти. Нарешті настав той жадений день весілля і помсти. Довга весільна валка проїхала повз замок князя Станіслава, їдучи до костьолу монахів францисканців, де й відбулося вінчання. Коли валка їхала назад, її з вікна свого замку проводжав лютим поглядом князь Станіслав. Настала ніч, тиха літня ніч. У вікнах плавецького замку замегтіли вогні, тисячі свічок, весільне свято почалося. Князь Станіслав із злорадісною усмішкою стежив за освітленими вікнами плавецького замку, вичікуючи умовленої години. Наближалася північ. Нарешті годинник на головній вежі пробив північ. Але дарма Станіслав чекав. Тут перешкодила маленька несподіванка. Справа в тім, що нечистивий, був напередодні запрошений іншим якимись чортом в куми і на хрестинах так добре загуляв, що спав, як мертвий, і опівночі ніяк не міг прокинутись. Князь Станіслав скаженів од люті й викликав циганку, наказавши їй негайно відшукати чорта. Відьма сіла на кочергу і полетіла до чорта і бачить, що його чортиха ніяк не може розбудити. Тут і вона почала допомагати, кінець кінцем, б'ючи й, обливаючи холодною водою, пощастило його розбудити. Чорт скочив на рівні ноги й, лаючи кума, помчав на ломницьку вершину. Відлупав однею величезну скелю і полетів у бік плавецького замку. Але було вже пізно влітку ніч коротка, а хіти було далеко, і скеля була нелегка. Чорт з останніх сил летів, щоб не спізнитися, але дарма. На півдорозі, коли він летів уже Гайтковами, раптом в селі заспівав півень і випала з чортових рук скеля. Він помчав за нею, щоб вхопити її, але вона йому обірвала два пальці і страшенним гуркотом врізалася в землю. Щастя тільки, що впала вона недалеко від села. Пальці нечистивого, що йому обірвала скеля, скам'яніли і глибоко врізалися в землю. Від того часу, як два стовпи стирчать у долині річки Попрада. На ранок знайшли князя Станіслава мертвим. Його душа не знайшла супокою і, як кажуть, часами гуляє в руїнах стародавнього замку. Любовенським страшилом звуть його люди. Смерековий камінь. Недалеко Ільниці, на північ, в Ільницькім лісі, є великий камінь, називають його Смерековим камнем. Він є дуже великий, а висота його сягає понад 100 метрів. Відколи він там є, ніхто не знає. Лиш старі люди оповідають, що він там є віддавна і що в нім розбійники вирухбали собі пивницю, до котрої складали свої крадені речі. Слід? Тої пивниці знаходиться ще й нині у вигляді малої хатчини. Той камінь, схожий на велику церкву з багатьма турнями, на котрі може вилізти, обходячи довкола сходами. На нім ростуть красні косиці і усякі рослини, на найвищій його турні ростуть красні ялички і смерічки. Звідти походить його назва Смерековий камінь. Лиць каменя тече потічок. Котрий день ніч шепоче і розговорює з каменем. На другому боці потічка є горбок, багатий на білу глину. Переказують люди, що в тім камені є велика груда золота, але тільки то біда, що розбити його не можна, аби то вибрати, бо під ним є велика морська вода, котра заляла би багато сіл і наробила би велику шкоду. Баба плаха. Усякої розказують про цю могилку, що коло неї камінна баба стоїть, де оце тепер дяк живе у старих попівських хатах, коло дерев'яної церкви. Та й про саму бабу усякої почути можна. На оцю кучугурку Микита Бевзишин, кужівнин, що часом і задяка на акриласі править, як дяка немає, каже Голгофа. А москалька Бачишин звесь у могилку Їшафотом. Тобто шибеницею чи що? Мабуть, через те вони на неї так кажуть, що чутка ходить, либонь би то за сусідів Хмельницького прилюдно тут наглою смертю карали винуватців великих, найпаче зрадників всяких. Бевзиха, сама стара, тося прямо каже, що тут кати катували зрадників. За судів таки, хмеляше. Неоднаково й тоді, видко, люди тут були. Ті до ляха тягли, а ті вже одлучились від його, самі хотіли правити, порядкувати вже в своїй Україні. А може, й опісля зрадники з'явились їх не сіють, на їх не орють, самі родять, як то кажуть. Лебонь тут як розкопували місце то під хати, то під церкву землю звідси навозили, то знаходили в одній стороні самі голови чоловічі, поскидані в кучу, а в другій самі туловища. Жужмом лежачі, вже. Та й про бабу саму кажуть, що це навмисне колись з камінюки зроблена була та баба, як і людина, наче. Кажуть, що в неї плече одно було багато більше од другого. До цього б то плеча й голови оттинали зрадникам та всяким винуватцям проти українського гетьмана та старшини тогдішньої. За спиною у цієї баби був великий ярок теж би то на те, щоб сокира чи шабля. Чи чим там тоді голови одрубували, гаразд отцюкувала голову, як рубнути пов'яза. Ще недавно вона стояла на самій могилці над шляхом, неподалік від повітки дякової. Та шляхом згори вода все під весну та під дощі великі, бігла дуже та й підмивала край могилки, аби би наші набачили браву глину, та й собі почали підкопуватися, поки дійшло до того, що каменюка не вдержалась та й скотилася на шлях. Лежала вона довгенько, аж поки Бог посухи не послав на хліб святий. Люди думали, що той дощу через те не було, що баба занехаєна, та й винесли її знов на скелю, трохи далі від першого місця, ближче до повітки. Але вода знов своє робила, а баби тож, а діти й собі копалися коло неї, коли оце недавнечко вона ще раз повалилася додолу. Її вже звели на місце, на якому лежала, тепер поставили під скелею. Побіля шляху таки. Залізна баба. Між селами великою і малою селецькою здіймається гора. Здалеку, здалеку її видно. А на ній, наче шапка на богатирському чоловікові, могила. Велика така півколом іде, а поруч неї вали. І гору ту і могилу кличуть залізною бабою. Чому? Пояснюється це так. Жила в цьому місці колись одинока вдова. Чоловіка її було вбито десь у бойовиську, і ніхто їй більше не припав до серця, так і вікувала сама. І зналася вона гаразд на чарах, тільки не на злих, відьомських, а на добрих. Могла хвороби, травами лікувати, від різних напастей заговорювати. Того люди, хоч і побоювалися її як чаклунку, однак і шанували. А одного разу напали на сі місця вороги. Хто знає, які татари чи поляки. Їх всяких багато приходило. Зараз вже й забулося. Пішли чоловіки з ними битися, рубалися, рубалися, та не змогли зупинити нещастивців. Полягли всі. Пішли тоді воювати діди та хлопчаки, які тільки могли утримати зброю, і їх здолали чужинці. Лишилися одні жінки з малими дітьми. Похопали вони малят і подалися в останній притулок на гору. Завали. З радісними криками приступили туди вороги, бачили бо близьку поживу, та боронилися жінки з подесятиренною силою, закидали нападників камінням, землею, збивали їх згори вниз. Але все менше й менше ставало сил, все густіше летіли ворожі стріли. Ось ось для захисників настане остання хвилина почали прощатися матері з дітьми, плачем та зойками сповнилася гора. А та чарівниця ходила там щасою в руках. І збирала туди всі сльози, які проливалися. Потім піднялася на верхівку могили, розірвала на собі все і сорочку, і волосся, вилила на голову ті сльози, і крикнула на весь голос якесь страшне закляття всім богам і всім чортам. Стільки чарівної сили було в сльозах тих материнських моліннях, що перетворили вони жінку в залізну. Ще й верхи на золотому коні, а тоді орлицею злетіла вниз і почала сікти чужинців наліво й направо. А вони ж нічогісінько не могли зробити. Всі шаблі об її залізне тіло тупилися, всі стріли та кулі відскакували. І, злякавшись, текла вража сила далеко. А жінка та вже не могла перетворитися в звичайну. Не дано їй було таких чар. Отож і стала вона на могилі. Видивлялися, чи все тихо та спокійно навкруги, чи не підійметься пил під копитами чужих коней? І довго так стояла. Всі здалеку її бачили. Того й прозвали гору залізною бабою. А потім вийшов час і пішла вона в землю. І там внизу вона є. І кінь золотий там теж. Камені богатирі в порогах Дніпра. Нижче лоханського порога з правого і з лівого боку Дніпра стоять два величезні камені, які звуться богатирі. Правий богатир стоїть у воді, не доходячи 20 сажнів до самого берега Дніпра. Лівий богатир стоїть на сухому, на 10 сажнів, отходячи від от берегів Дніпра. Назва камні вийшла від суперечки татар та запорожців між собою за межі володіння землею. Запорожці казали, що земля на лівому березі Дніпра проти Лоханського порога з віків була козацька. Татари, навпаки, того, казали, що та земля була татарська. Після довгого опору супернички вирішили зробити так запорожці виставлять от себе богатиря, а татари виставлять от себе богатиря. І нехай кожний з тих богатирів візьме по каменю і кине його через Дніпро. Татарський з лівого боку на правий, запорозький з правого боку на лівий. І де саме упадечий камінь, там і буде того земля. От взялися ті богатирі за камені. А камені були такі, ой, ратуй Боже, величезні, що не можна було й змислити, скільки в них пудів. Так ото запорозький богатир як вхопив каменя, як розмахав його в руці, як киданув от себе, так він перелетів через весь Дніпро. І гепнувся далі лівого берега Дніпра. І так же гарно він той запорозький богатир посадив свого каменя, що й досі його не замулила вода. І коли добре подивитися до нього, то можна на ньому побачити глибокі вдавлини від пальців того запорозького богатиря, який держав його в руці. І шумів же воно, мабуть, той камінь, коли летів через Дніпро. Десь гуділа од нього вся земля. Ну, а татарський богатир, який кидав камінь з лівого боку на правий, не здолав перекинути його на правий бік ріки. Він посадив його в воду, не доходячи до берега Дніпра. Велику воду цей камінь весь заливається водою і замулюється мулом. От тихо то суперечників богатирів, і самі камені почали зватися Богатирі. Оце так казали, колись запорозькі діди. А тільки як казати по правді, то запорозькому богатиреві легше було кидати свого каменя, бо він шпурнув його з високого берега вниз. А татарському богатиреві прийшлося кидати свого каменя супроти гори, через що він? І посадив його в воду. Дніпрові пороги. Як ще ріки нікоторої не протікало, так десна була старша за Дніпра. Стали вони спорить. Котре пручче з нас двох пробіжить, то те буде старше. Так Десна зараз же заспорилась, порізалась, де низькі міста, щоб їй легше було. А Дніпро і ще до батька пішов благословитися, а в їх батько море, мабуть. Так він порізався горами, безкеттями, поламався скрізь. Десна, бачить, що не випередить Дніпра. Що Дніпро горами порізався, так вона стала рвать каміння і гати Дніпро, щоб самі раніше порізатися. А тоді каміння ще не закляте було, тільки вже не знаю, коли його матір божа закляла. І вона у дванадцяти місцях гатила його, і поробилось там дванадцять порогів. А посередині чотири рази перегачувала. Ненасицький зветься, там камінь поріз. У чотири рази каміння тут лежить. І у четверо проти тих, а той у дванадцять раз дужче кидає проти тих. А звуться пороги так Первий кодацький, що коло кодаків, де волохи живуть, кілохранителі. Другий Сордський це не дуже великий, третій Лаханський, четвертий Вольнига, П'ятий Ненасицький. А шостий Богатир. Там богатирі камінням кидали через Дніпро. Так цей, що кинув з полтавської сторони так камінь трохи не перелетів. А впав в воду. А той, що з другого боку, як кинув, то на тому камені аж п'ять пальців знать. І впав камінь аж на кручі. А сьомий Дзвонецький. Восьмий. Будилов. Дев'ятий. Воронова Забара. Він не поріг, а скрізь по йому каміння розтикано. Там камінь, там камінь. Гірше в йому йти, як у порозі. Десятий свистун. Одинадцятий гадюче горло. Там у його як у горло йти річечка така. Так туди пліт, як мотильне хвостом. Литвини, як держать люльку в зубах, то хоч сам і то люлька небезпремінно зубів вирветься. А вже вони ніколи люльки з зубів не випускають. А котрий не вдержиться за байбаку, то так і полетить в воду. І дванадцятий Вовчок. Острів Перун. До прийняття нашими предками християнської віри кажуть, серед Києва стояв кам'яний ідольський бог Перун з золотою головою. А тоді як київський князь Святославський привіз до Києва від греків християнську віру, того бога скинуто було в Дніпро і поплів той перун вниз за водою і спинився аж між порогами коло високого скелястого острова супроти півльжана. В тому острові є велика печера, і в тій печері оселився той бог перун. Там він перекинувся у семиголового Змія. Від того перуна Змія й острів прозвали перуном, а печеру Змієвою. В тій печері, казали старі діди, були двері сперше залізні, а тоді золоті. А всередині стояли столи, спершу срібняні, а тоді золоті. А на столах були дуже дорогі скатерті золотими китицями по углах. Все там було дуже гарно вбрано. Тільки нікого не було видко, а тільки чути було, що там хтось дуже стогнав в самій глибині. А стогнав не хто ж, як семиголовий Змій. Люди боялися лазити в ту Змієву печеру. Один тільки дід Винниченко ходив туди, бо він був великий волшебник. Він брав з собою свічку і з нею влазив у печеру. А що він там робив, то було невідомо. А як було він влізе, то там підніметься такий страшенний гул, що аж усе каміння того острова тріщить. А гул йшов від того ж семиголового Змія. Той великий семиголовий Змій часто вилітав з печери, хапав скрізь красивих дівчат, жив з ними, а потім пожирав їх. Одного разу він притяг якось цареву дочку і вже був почав над нею знущатися. Та Бог. Наслав туди такого богатиря, який убив того лютого Змія, а з царівною одружився, і мав від неї три сини соколи. На самій голові того острова Перуна лежав великий плоский камінь. А на камені був якийсь напис Не по нашому написано Балачка йшла, що під тим каменем закопано багато золота, а зверху золота ще й зарито чоловіка, щоб він те багатство. Так колись то дуже давно приїздили туди якісь то невідомі люди, підняли той камінь та й забрали все те, що там було. Брали стільки, скільки хотіли, а кістки чоловіка, якого там справді було поховано, геть скрізь порозкидали. Тепер у ту Змієву печеру, коли як дощ, ховаються пастухи. Вони кажуть, що всередині там так. Курінем діло. А вгорі є невеличка щілина. Крізь яку в ясний день пробивається соняшний промінь. Шведські вали. Війна була сильна, ворога було багато. От рішили наші козаки плугами землю орати, вал земляний насипати та рідну землю від ворога обороняти. Довгий, довгий вал вийшов, по всьому Переяславському району простягся. От пішов швед у наступлення, а наші оборонці з валу здоровенну колоду як пустять, то вона всіх підряд і давить. І так кожного разу, як тільки поткнуться шведи, так на них зверху колода. Не змогли ті вали приступом зять, не пройшли далі на землю українську. Після того люди і нарекли це місце шведськими валами. Сторчакова могила. Коло Новомосковська, на місці якого гадають була Січ, знаходиться могила під назвою Сторчакова. Одна старуха розказала, від чого пішла ця назва. В Січі був козак за іменем Сторчак. За щось його присудили повісити. Але між запорожцями був закон, який звільняв того від смертної кари. На якого яка небудь незамужня жінка накине хустку перед стратою засудженого? Це було знаком її любові, за яку врятований повинен був платити згодою на одруження? Юрба проводжала красивого, поважнього запорожця Сторчака до Шевениці, з похиленою головою і опущеними вниз очима, але твердою ходою йшов він на смерть, яка тепер здавалася страшнішою. Ніж в розпалі грізного бою, який часто і з радістю він зустрічав. Повільно наближалася вирішальна хвилина, і, щоб умерти, заспокоївши душевну тугу, сторчак став читати тихо, і знав Молитви. Раптом юрба розступилася. До нього підбігла жінка і покрила хусткою його голову. Сторчак скинув хустку, подивився і сказав е Е. «Вже як з такою жить, так лучше вішайте, братці. Запорожці з захопленням зустріли браву відповідь. Послали гінця до кошового з повідомленням про молодецький вчинок в надії помилування товариша. А між тим суд здійснювався своїм порядком, страта наближалась, і, поки гінець вернувся з помилуванням від кошового, Сторчак уже висів посинілий і помер справжнім запорожцем. В пам'ять йому висипали високу могилу, від нього й пішла назва Сторчакова. Паращина могила. Діялося це в сиву давнину, коли тут панували турки. Наче чорні круки налітали вони на міста й села буковини, грабували людей. Забирали в неволю вродливих дівчат і хлопців-богатирів. Не обминули вороги і нашого села. Награбувавши всякого добра, схопили чорнооку параску. Єдину у батьків дочку кинули її в сідло і погнали коней на південь. Як тільки боковинка побачила, що її рідне село зникає з очей, вона вирвалася з поганських рук і кинулася тікати. Турки... Перегородили їй дорогу кривавими ятаганами. Та любов до рідного краю була над усе. Відважна дівчина сміливо кинулась на вістря ятаганів. Там, де впало тіло вродливої боковинки, і потекла червоними струмочками її кров, викопили люди яму і з великими почестями поховали Параску, насипали високий курган могилу, який до цього часу називають. Паращиною могилою. Могили близнюки. З чого вийшли отут могили близнюки? Давно це було. Може, за сто років, а може, ще й більш того. Жив тут якийсь великий пан Воєвода, і була в нього молода, дуже гарна дружина, яку він надзвичайно любив і беріг як своє око. Вона відповідала чоловікові своєму тим же. Але злі та завидливі жінки не могли цього пропустити. Вражі баби підіслали до того пана ворожбійку, і та ворожбійка наклепала на дружину пана, буцімто вона потай, кохалася з іншим чоловіком, от якого і народить двойнята. На ті слова ворожбійки так і сталося. У пані справді народились близнюки. Тоді пан, побачивши таке, звелів їх забити, одвести в степ. І там поховати. Дітей забили, одвезли в степ, заховали одно коло одного і над кожним насипали окрему могилу. Ото й вийшли близнюки могили. Свиридова могила. В двох годинах ходу від фортеці Кілії, по шляху до Бендер, є в полі могила, на вершку якої камінь з вибитим хрестом. Про неї оповідають таке Була на Волощині одна велика чарівниця і мала дочку, таку гарну, як зірка. Та дівчина боялася і не любила турків. Коли ж стали свататися до неї різні бояри і князі, вона сказала, що за того піде заміж, хто своїм військом тричі переможе турків. Саме тоді йшла війна з турками. Серед тих, що прагнув її, був і один боярин з далекої землі. На ім'я Свирит. Почувши про це, він радився з чарівницею, яка дала йому такого зілля, що коли він його випив, побачив, як на долоні прийдешнє, що він, яке б не було мале його військо, тричі поб'є найбільші турецькі сили. Отже пішов воювати і тричі переміг ворога. Потім повернувся, щоб одружитися з красунею. Було це саме тоді, коли один молдавський боярин, закохавшися в цю красиву дівчину, засипав її багатими подарунками. І хоч дівчина тримала своє слово, її мати, зачарована тим багатством, ладна була одружити дочку з тим можновладним боярином. Небажаним їй був приїзд Свирида, тим більше, що він уже мав повне право на її дочку. Стара чарівниця знала, що не воювати вже більше Свиридові з турками. І напоїла його в друге зілля, і все те, що раніше побачив у своєму прийдешньому, він забув. Свиридові ж вона почала говорити, що повернувся з війни саме тоді, коли турки стали найнебезпечнішими. В той же час і той багатий боярин прислав до нього послів, які повідомили, що після відходу Свирида турки посмілівішали і стають все страшнішими. Юнак, підбурений сумлінням з одного боку і хитрим підхліпством з другого, покидає свою ридаючу наречену і вирушає в похід, зустрів турків над Дунаєм і вступив з ними в бій. Але, переможений згубив все своє військо і сам загинув. Кілька уцілілих його товаришів насипали йому ту могилу і положили на ній камінь з хрестом. Потім турки забрали ту гарну дівчину, а стару чарівницю чорти аж досі топлять щоночі в одній, викопаній серед поля криниці, на милю навколо якої немає людського помешкання. Був, кажуть, колись чоловік свирит, Та як дождався Великодня, то й думає собі. Кажуть, люди Великдень. А побачу я, чи справді великий день. Чи багацько я виору? І от на самий перший день світлого празника запряг до плуга волів та й знайметами пішов орать. Люди ж в церкві богу моляться, а він оре. Уже й виходять священими пасками додому. На дзвониці в дзвони дзвонять, а він ще оре. Тільки що почали, може, скибу десяту одкидать. Аж під землею щось загуло страшно, страшно, так як часом далекий грім загуркотить, і Свирид разом з волами так і провалився крізь землю. А на тім місці стала могила. Вона й досі зветься Свиридова могила. То, кажуть, як інколи прийдеш на ту могилу да приложиш ухо до землі, то все, не наче хто волів, далеко поганяє, так і чутно. «Хей! Хей! Лаура. На Буковині між поселеннями Красноїльськом та Іживцями розкинулася справжнісінька підгірна полонина. Відколи світ відтоді й судилося їй худібку приймати. В ті давні часи полонина належала, звісно, дідичу, а в нього без ліку худоби було і слуг доста мав. Родина складалася з п'яти осіб пан, його господиня. І три дорослі дочки. Згодом найстарша Стелла віддалася за сусіднього парубка, заможнього, середуща за заповітового урядовця, а наймолодша Лаура всім рішуче відмовляла. Жоден з тих, хто сватався, не до серця їй був. Старий батько й Жеску брався муштрувати найменшу доньку. Роки йдуть, всі багаті хлопці женяться, а ти сидиш, казна кого чекаєш, не раз було вичитував. Не піду я за немилого, тату, мовила дівчина. Старий хотів далі розширяти мощію свою і знову наступав то йди за флорю, доню. В нього землі, худоби багацько, житимеш і горя не знатимеш. Ні, тату, ні землею, ні худобою серце не вгамуєш. Але про кохання своє вона не зізнавалася. Щонедень Лаура відпрошувалася на полонину, повільними кроками виходила на самий верх. Лягала там на угрітій сонцем поляні і, уставивши оченята в бездонну небесну блакить, лежала так цілими годинами. А мислі пливли так, як у ті хмарки білі в небі, такі ж чисті, такі ж вибагливі. За день квітів та ягід назбирає, принесе додому, а на запитання, чого щодня на ту полонину бігає, любов'ю до овець відбивається. Та й найняв віри, старий Жеску. Переодягнувся у ведмежі шкури і собі подався на полонину ще вночі, аби підстерегти, що робить тут його наймолодша донька. І коли сонце сипало тепле проміння, а роси виблискували лелітками, він вже був замаскований під штубом. Попервах пройшла отара, яку проводив вівчар Івоніка. Надзвичайної краси був хлопець. Чорні кучері спадали на його світле чоло. Рум'янощокий, неподалеку сів на пеньок, вийняв за пояса сопілку і заграв вівчарську думу. За горба, немов квітка чарівна, вирнула Лаура, підійшла і обвелася навкруг вівчарської шиї, мило гладила його кучерики, цілувала губи. Вона кохала Івоніку і пішла б у світи далекі, аби тільки з ним бути разом. Вона пішла б і вночі навіть по місяцевій срібній струні, аби тільки коханого видіти. Старого під штубом аж затіпала пропасниця, коли вздрів таке. Але стримався і повернувся додому. Розповів старий про оказію, яку бачив змовилися силою віддати Лауру за багацького сина. Призначили весілля. Напекли і наварили всіх багачів поскликали. Вітак і Лаурі вінок на голівку поклали. А коли почет молодого наблизився, Лаура крізь сльози вигукнула Не піду за багацького сина. Я для Івоніки вівчарика суджена. Поперваху впала голівкою в подушку і сльозила гейбі дрібним дощиком, і тут же перекинулася в квітку полонинську. Оповідають, що йде теперки, коли молодик настає, на полонині з'являється дівчина квітка і гукає на свого Івоніку. І вона у відповідь чує невидимий голос у місячній ночі, в журкотінні струмка чує шепоти солодких уст, а в шумах смерек сопілкові співи. Отож назва полонини, що між Іживцями і Красноїльском, і походить від багатської доньки, що навіки покохала вівчарика івоніку. САМОПалова Долина Розказують люди, що колись на місці нашого села були одні ліси. Як стали вже дуже пани лютовати, то тікали люди від них і осідали тут. Рубали ліси, робили землянки. А земля була добра, багата. По тому пани й сюди стали руки простягати, хотіли тут всім заволодіти. А на те в ці місця переселився козак один по прозвищу Самопал. Казали, що він раніше воював десь. Певно, й справді так було, бо бачили люди, що дуже добре вже він міг стріляти. Ну як стали вже пани і сюди залізати, то став той самопал людей підбурювати. Ще взяв пару чоловік, наробили вони тих самопалів і надумали, не пустити сюди пана. А пан теж мав своє войско. Одного разу в селі було свято. Чоловіки всі повпивалися та й позасинали. А знайшовся серед них один, який полакомився на гроші і зрадив панові той своїм войском напав тої ж ночі, і мало кого з чоловіків живих лишив. А для самопала видумав він страшну кару. Панські гайдуки четвертували козака, а голову повісили на майдані. В центрі села. Але людей вони цим не залякали. І до цього часу люди переказують про того самопала, а долину, в котрій його четвертували, назвали самопаловою. Ліс вила. На північний захід від Леньківців є ліс, що його називають вила. Старі люди розповідають, що під тим лісом, давним-давно, ще при турках, якийсь місцевий чоловік тримав клаптик поля. Одного разу він разом з своєю молодою жінкою красунею складали там сіно, а коли настав час обідати, сіли спочити. Жінці захотілося пити, вона встала і пішла до кринички. Але не встигла нахилитися над джерелом, щоб зачерпнути води, як з лісу вибіг турок і схватив її на аркан. Зойк почув чоловік. Він кинувся їй на допомогу і з розгону підняв турка на вила. Тому і ліс зветься Вилами, що він росте поруч того місця, де сміливий чоловік врятував жінку ними від поганця. Урочище шевелина лучка. Колись були тут шведи, шаталися розбиті. Видно, що не армія їх тут уже була, а остатки армії. А їх армію побив під Полтавою цар Петро І. У цьому урочищі в Лузі баба вбила кочергою одного такого Шведа. Ото часу урочище почали називати Шведова Лучка. А потім назву перекрутили і стали називати урочище Шевелина. Лучка». Дві сестри. Біля Великої Води. Це б то десь біля нашого моря жив колись, кажуть, старий рибалка. Дружина його давно померла, лишивши небораці двох дочок. Одну з них старшу звали Азою, а другу меншу золотокосою піщанкою. Сестри були такі красиві, що хто їх було угледить, той вже й про сон забуде. Все про них думає. А дівчата шукали свого щастя перебірливо. Ніхто із місцевих парубків не припадав їм до серця. Аза щодня сиділа на березі моря на високій кручі, та все виглядала когось. Мабуть, свого судженого, який поплив у далекі світи і там, як переказували люди, загинув від ворожої шаблі. І ось одного разу, коли дівчина сиділа ось так в задумі, де не взявся сильний вітер, буран. На морі піднялися височенні хвилі, бігли вони до берега, били вкручі й страшно стогнали, аж раптом відколовся від кручі великий шмат землі і разом із Азою впав у розбурхані хвилі. Побачила це золотокоса піщанка та й собі кинулася з гори у море, щоб урятувати старшу сестру. Та так і потопились обидві. Ранком наступного дня, коли море втихомирилося, повернувся з гостей старий рибалка, вийшов на берег і побачив, що нема його дочок на кручі. А на тому місці, де любила сидіти Аза, свіжий обвал. Глянув батько вниз, а там під самою кручею такий золотий пісок іскриться на сонці, аж очі засліплює. А море тихе тихе і таке лагідне, як його діти. І зрозумів все нещасний та й гірко заплакав. З того часу і море наше почали називати Азовським, бо утопилась в ньому расуня Аза, а довгих піщаних кіс у цьому морі тому так багато, що разом із Азою втопилася в нім її молодша сестра золотокоса піщанка. Деністер. Знаєте, чому наша річка Дністром називається? Ні? А я вам розкажу. Про це чула від старих людей. Колись у давнину, тут, де Дністер зараз, протікав собі маленький безіменний струмок, а вздовж нього подекуди люди жили. Були серед них мисливці, хлібороби, і вели вони свій незвичайний календар. Чи то сіяти треба було? Чи свята, якого чекали, то щоб не збитися з ліку, вони кожен день позначали на піску, що був на березі струмка позначками. Щонедень то нова позначка. По тих позначках вони знали, скільки днів залишилося, наприклад, до весни. Але одного разу струмок розлився своїми водами на довколишні поля і затопив береги. Коли ранком вода спала, вийшли люди на берег. А їхніх позначок на піску нема? Хто дні стер? бідкалися люди. І самі собі відповідали. Та хто? Струмок дні стер. З того часу і стали називати струмок який дні стер. Дні стер. Тепер вже це не струмок, а велика річка. А беремо на початок аж у самих Карпат з під могутнього дуба. Де вода пробила одного разу дно і б'є вгору фонтаном вище того дуба. Річка Славка. Напали на наше село татари. Село спалили. Людей одних них повбивали, а других пов'язали та й гнали в неволю? Захопили вони в неволю й дуже гарну дівчину Славку, вивели її. Над ялинковате обернулася Славка, подивилася на свої гори і каже татарам не піду я дальше, бо не зможу жити без своїх гір і потоків. Уже краще я вмру тут. Загомоніли бранці, підводячись з землі і підходячи до дівчини, ніби й не чули ударів татарських батогів. Та якось несподівано підбіг косокий татарище з перекривленим від люті лицем. Замахнувся з усієї сили шаблею і покотилася, зрошуючи кривавою росою рідну землю голова дівчини. Заплакали бранці. На дворі стало темно, пішов дощ. А від голови дівчини волосся, розмите дощовими водами, хвилястим жмутком витягнулося в долину туди, де дотлівало село. У синіх, як погідне карпатське небо очах дівчини, Відбився, засліплюючий спалах блискавки, страшно ударив грім, аж земля здригнулась, і гори застогнали. Там, де стояв татарин, що вбив дівчину, лишився лише камінь. А з того місця, де лежала голова дівчини, з глибокої нори, з вивистою смужкою, як розплетена коса дівоча, задзюрчав потічок. Збираючи своїх братенчиків і сестринок. Шаленого і Решіцького, Малуславку і Хащованського, Габійового і Гурзанського, Павлюківського, і Бельнового, Топільського і Погарського, то потоки, що впадають у нашу річку. Він скоро виріс у річку, яка понесла свої води між горами до брата Опору, щоб з'єднатися з ним і своїми хвилями змити ворожу нечисть з рідної землі. А люди назвали ту річку Славкою, дівоча гребля. Всім відомо, що колись татари під командою султана Нуредина вдерлися на Волинь, спалили міста Кременець, Дубно, Луцьк, пограбували вони і наше берестечко. Взявши в полон багатсько молодих і вродливих дівчат та розказують, що полонянки воліли краще загинути, ніж віддатися басурманам. У бору недалеко урочища Шведихи, татари їх закатували і трупами вимостили собі переправу через грузьке болото однієї з приток річки Стиру. І дотепер це місце люди називають дівочою греблею. Панський став. Колись жив у нашому селі пан Старженський. Кажуть люди, що дуже лихий був, немалосердний був до своїх кріпаків. Немало закатував він людських душ. Був у нього дуже славний палац. Недалеко палацу був став. Напустив пан туди всяких риб, навіз заграничної птиці. Старженський любив там кататися своїми гостями, а більше не дозволяв нікому. А була в нас дівка бідова така на слово, гостра. І рішила вона наперекір наказу свого пана скупатися в тому ставу однієї ночі. А став той сторожив лакей, страшний підлиза. Побачив він ту дівку і бігом доложив все панові. Приказав тоді пан схопити ту дівчину і привести до нього. А що захотілося скупатися в мому ставу? лютував пан і бив дівчину нагайкою. І видумав старженський для тої дівки страшну кару. Його гайдук вивіз на човні ту кріпачку на середину ставу і штовхнув воду. Там глибоченько було, бідну дівчину він то витягав, то опускав воду, поки та не захлинулась. З того часу обминають люди той став з гнівом, прозвавши його панським. І зараз ще мало хто ходить туди купатись. Озеро Небіжка Те озеро дуже старе. А зветься воно небіжка. Чому так зветься? Було це дуже давно. Одного дня, як розказують ще й тепер старі люди, тут їхало дві весіллі. Зустрілися вони якраз на вузькому містку через болото. Зустрілися, а розминутися ніяк не можуть, бо ж болото скрізь, а вступити з дороги одне одному не хотіли. Спинилися весіляни одні перед другими і стали сперечатися. Якийсь боярин і крикнув з пересердя, аж щоб ви провалилися. Та по тих словах обидва весілля так і провалилися крізь болото. А на тому місці утворилося озеро з чистою, з чистою водою. Бояри, як побачили, що земля западається під весілянами, стали тікати по тій дорозі, але й вони провалилися крізь болото. То там, по обидва боки озера, де вони втікали, ще й дотепер є два рови. Довго після того тихими вечорами виходили з озера обидві наречені і чесали свої руси коси. Випливуть було далеко одна проти другої, а до середини не пливуть, не зустрічаються. А на озері цвітуть такі квіти, лілії, що дуже подібні на корону молодої. Хриниця під Черніговом. В незапам'ятні часи підійшов до Чернігова якийсь поганий цар, який спалив селище, що примикало до городка. Але після того дуже захворів очима, а військо його майже все осліпло. Узнавши про цілющу силу води з криниці, що знаходилось поблизу садка, поганий цар лікував себе і своє військо цією водою та, відчувши безсилля, Преклонився перед якимсь нашим воєводою чи князем на горбі, що підноситься недалеко від криниці. Звідси рів, у якому знаходиться криниця, називається Поганим ровом, а гірка Преклонною горою. Кривий Ріг. Був собі кривий козак на прізвище Ріг. І мав він шинок на козацькій дорозі, що йшла аж в саму Січ. Там є й могила, що зветься баба. То кожний подорожній було їде та й повертає в шинок до кривого козака рога. Кажуть, було, чи ще далеко нам їхати. Та їдьмо аж до Кривого Рога, а там щось перекусимо та й спочинемо. То згодом і все поселення, яке з'явилось на цьому місці, назвали Кривим Рогом. Погоня. За тисменицею є село, що погонею називається. Протікає там річка Ворона. Ніхто не пам'ятає, коли виникло село, але з діда Прадіда розповідають, що ще за тих часів, як татари плюндрували українську землю, при шляхах були такі вартівники, що давали знати про напад чужинців. І люди ховалися, хто де міг, по печерах, по лісах, по горах. Але одного разу татари напали якось так раптово, що завчасно ніхто не міг сховатися, і почали з села втікати від нападників жінки з дітьми, старі діди та баби, бо чоловіки всі загинули від шабель татарських. Не одну та не дві години тікали люди, але татари напали на слід і гналися за ними. Довго йшла ця погоня, і люди так зморилися, що падали під ноги коням, а татари скручували їм руки і прив'язували до сідел, аби гнати в неволю. І побачили люди, що не втекти від погоні, не сховатися у чорних лісах, не зустріти більше ніколи своїх синів, чоловіків наречених. Почався в чистому полі плач великий, а татари вже ось-ось мали настигнути ту юрбу. І раптом, із беззахисного натовпу, назустріч татарським вершникам кинулася незвичайної краси дівчина. Всі аж жахнули від здивування, а вона, не зупиняючись, бігла до бусурменів. У довгих дівочих косах, темних, як ніч, була заплетена голуба стрічка. Коли до вершників залишилося кілька метрів, дівчина рукою зірвала з коси стрічку і кинула її коням під ноги. Враз там зробилася річка. Була вона чорною, як ворон, що вже літав над беззахисною юрбою і люто крякав. Татарські вершники заїхали у воду, але швидка течія огорнула їх. Коні іржали, бились у воді, бо молисте дно ловило їх і затягало під воду. Жоден нападник, що потрапив у річку, не виїхав на протилежний бік і не повернувся назад. Гострі стріли вп'ялися в молоде дівоче тіло, і вона впала на зеленому березі річки. Люди сховалися в лісі. А коли татари відійшли, вони повернулися на те місце, де лежала з пробитим татарською стрілою серцем. З розпущеними косами чорнява галичанка. Там і поховали незнайому рятівницю. На могилі посадили плакучу вербу. Вирішили люди вже не повертатися до свого спаленого татарами села, а оселитися над річкою, яка їх врятувала. З того часу село називають Погонею, а річку Вороною, бо й досі вода в ній чорна.